Тактичні або оперативні, розвідувальні та ударні. Дрони – символ повномасштабної війни, говорить пілот FPV-дрона 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина» на позивний «Джокер». Зокрема, особливе місце посідають FPV-дрони, які є підтримкою артилерії. Втім, через погодні умови та дію РЕБ їх часто втрачають, каже військовий. Дрони дуже необхідні, їх мало. І вони втрачаються, і потрібно їх якось поновлювати. Якщо ж українці зможуть самостійно збирати FPV-дрони вдома, це значно допоможе аеророзвідці, вважає Джокер. Звичайно, що потрібно збирати, допомагати, бо їх йде дуже багато. І потрібно звідкись їх брати. Якщо цивільні, в них є можливість зібрати цей дрон для того, щоб допомогти нам, ну, це вітається завжди. Бо тому що кожна дія, кожна допомога для того, щоб вигнати окупанта з нашої землі, вона вітається. Наскільки ж реально зібрати БПЛА в домашніх умовах? За словами інженера першого центру ремонту дронів Олександра Буцанова, зібрати корпус, наприклад, FPV, легко, адже це своєрідний конструктор Лего для дорослих. Але треба розуміти, для яких цілей його використовуватимуть військові. Його треба правильно скласти. Розмір має значення, вага, яку він буде потім на себе нести, і відстань, на яку він буде літати. Треба розуміти, для яких завдань він робиться. Це може бути бомбер, а може бути камікадзе. Камікадзе він один раз летить, бомбер повинен повернутися. Тому вони трохи по-різному збираються. На думку співзасновника громадської організації «Лабораторія дослідження у сфері оборони» Рудольфа Акопяна, люди, які планують збирати FPV-дрони вдома, можуть зіштовхнутися з проблемою вибору комплектуючих деталей та їхньою сумісністю. Ринок дуже-дуже переповнений різними виробниками китайськими, і зачасту там процентів 50, з чим сталкиваються неопитні зборщики, виробники дронів, це брак комплектуючих. Тобто Китай, ви самі знаєте, що таке Китай, і там є і підробок дуже багато, і є і низького качества просто комплектуючі дуже багато. Є такі комплектуючі, які, допустимо, там заявлена одна технічна характеристика, вони приходять сюди, ти їх тестуєшся, а там в два рази хуже вони. Проблема може виникнути і при налаштуванні самого дрона, адже ці деталі коригуються в режимі польоту. Буде не долітати туди, куди потрібно, і, можливо, буде постійно видавати якісь збої. Не запускатись або не тягнути ту вагу, на яку він розрахований. Збираючи дрон вдома, слід дотримуватися правил безпеки, каже Олександр Буцанов. Сам дрон по собі, він безпечний, поки він не запускається. Тому що двигуни дуже потужні, вони розвивають великі оберти. І якщо цей момент не проконтролювати, можна залишитись без пальців, він може полетіти вам у стелю або у стіну. І акумулятори. Дуже потужні акумулятори, мають великий струм, і вони можуть одночасно віддати цей струм в короткий проміжок часу, що може бути причиною пожежі. Нагадаємо, в Україні запустили проєкт «Народний дрон», в рамках якого українці можуть самостійно створювати FPV-дрони в домашніх умовах. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Олена Лисенко, Карина Галунова, Максим Савчук, Владислав Киящук. Суспільне новини, Запоріжжя.